Реконструкція фонтану на площі Свободи внесена у програму соціально-економічного розвитку міста на 2012 рік. На сесії міської ради 28 грудня минулого року депутати проявили неабиякий інтерес до виділення для цього 500 тисяч гривень. Можновладці говорили про те, що ця сума завелика, її повинно вистачити і на реконструкцію прилеглої території. Намагались переконати в цьому і більшість. То тогда сделать фонтан вместе с площадью. Этой суммы хватит на все. Знову сесія. І знову на порядку денному виділення коштів на все той же об'єкт. Цікаво, що і сума суттєво не відрізняється. Вона складає 480 тисяч гривень. Виконуючи обов'язки міського голови Галина Гавриченко говорить, що обладнання, яке потрібне для фонтану, дуже дороге. Фонтан предполагає не дешеве обладнання для того, щоб цей фонтан був своєчасним, з підсвітками, працював в автоматичному режимі. Не ми самі готуємо це обладнання, ми заказуємо. Я не помню, чья фирма производитель, Китай, Финны или кто, но это оборудование стоит сегодня, только оборудование стоит более 300 тысяч гривен. Як запевнила нас виконуюча обов'язки Красноармійського міського голови, частина з виділених грошей має піти і на благоустрій території. И бульвар Андрющенко будет завершаться. Здесь мы планируем дополнительную установку, завершение аллеи. Будет выложено все, как положено, площадки, будут установлены скамьи. Мы завершим и Андрющенко, мы перейдем к площади Свободы, благоустроим ее по возможности и отдадим на фонтан. А от проєкту, за яким проводитимуть реконструкцію, ми поки що не побачили. Його нам обіцяли показати після оформлення усієї документації. Щоправда, практично рік тому проєкт показував керівник управління міського господарства Дмитро Риндя. За ним новий фонтан повинен набути більш сучасного виду, водночас скоротивши свою енергоємкість.